Шановні пані та панове, ласкаво просимо на бойову роботу САУ «Богдана» 45-ї окремої артилерійської бригади. Постріл! Українська самохідна артилерійська установка. У зв'язку з тим, що їх виробляють зараз, конкретно ця, я так розумію, є новою. Якого року вона? 23-го року. 23-го? Глянь. І така молода вже воює? Така молода і вже воює. По технічній частині, можна сказати, вона супер. По арт-частині треба доробляти нюанси, всі процеси доробляються. Ну так, враховуючи, що вона буквально з коліс вона пішла на фронт, по суті, ви її відтестовуєте, і ви зараз і... Ну так. Як взагалі зв'язок з виробником, чи є якийсь фідбек? Якщо вам щось не подобається в ній, щось не стріляє, щось геть не робить, ви це пишете, ось це зробіть. Відкритий виробник до того, щоб переробляти, хтось це дослуховує? Так, так, дослуховується. Консультації з нашої сторони, з їхньої сторони, що, як треба, хто що має зробити, щоб вона ефективніше працювала і ефективніше була стрільба. Ще відзначу момент, що це самохідна артилерійська установка в ідеальному світі, виїхала в чисте поле, підняла гармату, відпрацювала. Зараз ми її бачимо захованою тут, я не знаю. Капонірі. Та не те, що капонір, це підземне місто, це ціле, яке ви побудували. Я так розумію, це у зв'язку із сучасними реаліями війни. Ну, вони міняються кожного року. В 22-му році ми стріляли, де 20-му з чистого поля, і ніхто не вкопувався. В 23-му... Французькі ці гармати, що в нас були на озброєнні, ми їх вкопували. Ну, був менші масштаби будівництва і заняття ВП. Зараз у нас є Богдана, вона є велика, важка, висока. І треба підлаштовуватися під ті реалії. Як часто доводиться працювати зараз? Чи є снаряди? Зараз є доставка БК, є цілі, гармата працює. В середньому 40-60 пострілів в день з одної гармати можна відпрацювати налігки. Ого, то це ми поки з вами говоримо, вона не стріляє. Надо так Припиняти ці інтерв'ю і бігти срочно стріляти. Ну ось це, власне, гармата 2С22 Богдана калібру 155 мм. Заявлена дальність стрільби 42 км осколочно-фугасним боєприпасом. Активно-реактивним 50. Також зараз запитаємо, чи стріляє вона ескаліборами. Якщо ескалібур зарядить сюди, стрельне? Кажуть хлопці, стрельне. Але засоби ураження працюють дві сторони. Як Богдана насипає по росіянам, так і росіяни активно полюють на Богдану. От із буквально нещодавного була зустріч із російським уламком. Ти навідник, який вводить всі показники і сидить на цьому розкішному кріслі. Так. А є людина, яка отут у неї ця шморгалка, так звана. Ні, я навів, я і стріляю. Ага. Ну, типа забрати собі всю славу. Типа всі відповідальності. Мені задають координати, я їх ввожу і звіряюсь з точкою наводки, яку я взяв. Так стосовно відбувається наведення. А от ця панель для чого? Це панель для розгортання і згортання проведення в бойову дію нашої Богдани. Для того, щоб вона розклалась, була повністю в бойовій готовності. Тоді розрахунок заряджає по команді. Навідник виставляє задані координати, по яких розрахована, де кропова розрахувала координати. Добре, прошу, навідник виставляє в себе там чи отут набирає? Можна тут, але без навідника ми не доведемо, бо це не арчер, який буде працювати по GPS-і. Все рівно є похибка і треба доводитися вручну, щоб було кожен постріл в ціль. Постріл!
піддається критиці в Богдані, це саме її заряджання. Ми бачили відео, бачили світлини, де нещасний артилерист має, вона дуже специфічно важко заряджається. Це 40-кілограмовий снаряд. Ну, це на відео виглядає так важко, а по факту воно виходить дуже швидко. І коли є пряме попадання і тебе просять повторити по цій цілі, по останніх координатах відпрацювати, то тоді воно залітає на ура. І не обов'язково, так як в нас зараз, нам зараз не дозволяє капонір користуватися досилачом, ми заряджаємо вручну. Ну, хлопці не скажуть, що є аж щось надважке, надскладне. Все воно, ну, на картинці виглядає. Я на початку теж бачив відео, як заряджають вручну. Воно виглядало, що дуже високо. Треба хлопців, які мають 1.90 м, щоб заряджали снаряди. По факту немає нічого складного. А взагалі, якщо в полі працювати досилач, звісно, краще. Так. Ну, коли є місце, його ним користуватись, коли є можливість. Коли немає можливості, виходимо з того, що є, і мусимо виконувати ті завдання, які нам ставлять перед нами. Так, не тільки стріляти, треба і заряджати, спробувати ці кабанчики вагою 42 кілограми. Зараз побачимо. Хлопці кажуть, що значно помічніше без механізму досилання. Давай спробуємо. Треба трохи клепку мати. Давай, Серега! Колісна база 2S22 Богдана – це автомобіль Татра, чеський. Конкретно ця модифікація – це вже колісна база 8x8. Як знаєте, спочатку це були крази, потім були певні експерименти також із білоруським автопромом. Зупинилися на Татрі як найбільш підходящому. Я подивився, почитав інструкцію, такий все ясно, понятно. По факту ж тут функціонал, напевне, складніше, ніж мені здається. Функціонал не складніший. Коробка автомат. Да, я ще визначу, що не просто автомат, я вперше побачив такий спосіб перемикання передач. Ну, це вже Євро 6, ну, це вже, ну, і це дафовська панелька, то вони переробили, нема цього речашка. Ще один великий плюс, яка є велика камера, і яка в офігенній якості знімає вночі, коли ти заїжджаєш без світла на вогневі, що є великим плюсом для водія передня-задня. І а решта все як в звичайних машинах. Ще броньованість. Броньованість, так. Товщина скла, ну і метал. То, що ти їдеш в броні, ну, великий плюс. Принаймні від якихось не прямого попадання, але від осколків воно тебе захищає. Окрім приємних, бах, полетіло в сторону росіян. Треба ще обслуговувати її. Треба проводити чистку, тому що, щоб не було прогарів в операторному кільці, на дзеркалі клина, ну і щоб клин ходив ідеально, бо там тисячні зазори між казенником і клином, щоб воно працювало. В ідеалі треба його, що частіше, то краще, але все залежить від того, яка є інтенсивність вогнюку і скільки ми працюємо. Тому зараз почистимо, проведемо планове ТО, почистимо клин, кільце і будемо чекати нові цілі, нові вогневі задачі.